Учні навчально-виховного закладу на Шумщині отримали новеньке комп'ютерне обладнання. Подробиці у сюжеті сектора комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Нове комп'ютерне обладнання привіз очільник поліції Тернопільщини Олександр Богомол школярам навчально-виховного закладу у селі Бриків на Шумщині. Техніку виділила Тернопільська обласна адміністрація у рамках співпраці уряду України та Китайської Народної Республіки. Ми привезли сьогодні до вашого комп'ютерного класу, який у вас вже є, наповнення. Це 10 нових комп'ютерів, і я надіюся, що діти, для вас ця техніка стане другом. Тобто, крім того, що ви маєте, напевно, всі, може хтось не має вдома комп'ютер, то буде мати можливість користуватися і вчитися, і щось корисного здобувати, якісь знання, які вам допоможуть у вашому житті. Вихованці закладу з хлібом і сіллю зустрічали гостей в погонах та керівників місцевого самоврядування. Учні влаштували невеличкий концерт, а після урочистостей нове обладнання занесли до комп'ютерного класу. Починаючи з початкових класів, наші учні долучаються до вивчення комп'ютерної техніки. І, звичайно, на даний час 6 комп'ютерів, які були в нас в закладі, застарілі, більше з них вже не працюють. І тому, звичайно, з задоволенням наші вихованці незабаром будуть працювати на нових комп'ютерах, що дозволить їм розширити свій простір, а педагогам більш ширше застосовувати комп'ютерну техніку для освітньої діяльності. Тому цей жест надзвичайно важливий для нашої сільської школи.